какую ситуацию? У нас сейчас одна. Про войну, что ли? Положительно. Як ви взагалі сприйняли перші дні війни? Які у вас були відчуття? І... Це було щось страшне. Я живу в Краснопіллі. І мене чоловік розбудив, каже, щось просвістіло і бабахнуло. І дитина, 10 років дитині, і їм це полум'я видно. Дитина вся труситься, дзвонить. Бабушка, у вас все в порядку? Дітей жалко, в них вже травми. Ну і що ж це війна? Поддерживаете это, да? Поддерживаем. Все правильно. Я за Путина. В 12 часов дня я прийшла у штаб на поле 2, сказала, дівчата, чим я можу допомогти, і принесла канцтовари, які були вдома. Перемоги. Хлопці, держіться, ми всі з вами, ми вас підтримуємо, ми намагаємося зробити все, щоб було у вас хорошо і щоб у нас було хорошо. Тільки перемоги. Как вы оцениваете ситуацию, которая сложилась? Тремя руками за. Ну, я только что Владимир Владимирович. Допомагаємо українській нашій армії. Ну, дуже серйозно, у мене в Харкові сестра живе, і мені дуже тяжело в этом тоже смотреть на это. Ну, я считаю, що наш президент прав. Так, ви у нас хто звідки, як будь? Я родом з Харкова, 17 років живу там. Що робиться в Харкові, знаю. Вот. З перших вуст там вся родина, мати всі там. Я, чесно кажучи, я купив напередодні дитині речі, поїхав обмінювати, а в мене вже тоді прийшло це знання, що це дійсно війна, що це от повний жах. Як ви к ним відноситесь? Воєнним дійсцям. Фашистів як долбили, так і треба долбити. Українців? Як же? Нацистів? Не українців народ, а нацистів, які там прийшли. Що ти робиш? Ситуація, я взагалі допомагаю чим можу. І я намагаюсь якось і підтримати наших бійців, і взагалі робити хоча б щось, щоб їм було трохи легше. Поза війною я працюю тренером з шахів, також я працюю в Макдональдсі ще. Іншого просто не може бути. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Путін все правильно зробив. Почему? А что там еще остается? Нас в угол загнали. Ядерным оружием уже начали угрожать. Что угрожать начал? Да, этот самый Зеленский. Знаете что, я телевизор смотрю и его собственные речи слышу. Знаете, напевно, Украина – это єдина країна на планеті, в якій ми вільні. І настільки ми вільні, що нашу свободу неможливо забрати в нас. Бо ми реально вільні. Я не знаю, хто ще вільніше, ніж ми. В будь-якій країні якось щось ущемляється. Навіть кажуть, що Америка є найдемократичною країною. Ні, у них там якісь системи виборів не така. А у нас все, 73% за Зеленського, він президент. Все чітко, логічно, без всякого. Та, у нас є якісь проблеми, але ми їх самі вирішимо. Нехай Росія і цей Підарасіна вирішить ці питання сам у себе. Знаєте, у них там піпець повний, у них там в селах нема газу, хоча країна, яка видобуває той газ, та? У них там дуже велика кількість проблем, взагалі населення за краєм бідності. Та? А свої проблеми ми вирішимо самі, бо ми є досвідчені, освічені. У нас дуже багато молоді і взагалі людей, які вчаться, навчаються. Тому ми свої проблеми вирішимо самі. А з приводу взагалі, якого хера вони сюди йдуть, я не розумію взагалі. Мені це питає. Я розумію, що людина хвора і хоче завоювати Україну, яку неможливо завоювати, бо завоювали її давно українці, і вона українська, і завоювали її коханням, любов'ю і щирим серцем взагалі. Нормально, хороша, нормальна ситуація. З Україною давно ми повинні розібратися були. Це наша земля, це наші діти. Якщо вони прийдуть, я сама лопатою, то візьму лопату і буду гнати їх. У мене діти, в мене онуки, так що виходу нема. Естественно, я отношусь положительно. Карблаш президенту. Только так. И не иначе. Иначе в следующий раз война будет на нашей территории. Именно здесь. И вы будете, молодые, которые воспитаны на ТикТоке и на всем остальном, бегать по кустам, прятаться, как зайцы. Мы это все проходили в 45-м году. Это война для того, чтобы вы жили дальше, счастливо. Иначе, я говорю, война будет на нашей территории. Только так. Читайте историю со времен Переславской Рады, со времен вот этих националистических бандеровских движений. И посмотрите, а была не война 8 лет? Донбасс бомбили, громили. Это была не война? Все молчали. Мы не лжепатриоты, мы патриоты. Надо будет, мы пойдем с оружием в руках защищать наш православный.
Русский мир. Все. Ну, за свободу, навіть якщо це буде свобода вже не для мене, але для майбутнього покоління, за те, щоб ця Україна вона була, ці діти, які тут народилися, продовжують будуть народжувати, щоб вони були вільні, щоб вони не вважали себе якоюсь частиною Росії, щоб вони не вважали їх братами, тому що вони ніколи не були нашими братами. І ті люди, які знають історію України, вони знають, що вони знають, ну, навіть коли у СССР всі браття-браття, пробачте, шестидесятники, відсрочене відродження, ну, вони всі загинули, їхні, ну, художники, поети, їх ніхто не знає, але це наші герої, просто ми про них не знаємо. Але це ж типа, коли ми були браття-браття. Вот сейчас бойові дії йдуть, люди гибнуть. Это что, разве нормально? Так люди что? Мы что ли их уничтожаем? Не мы же уничтожаем. Их уничтожают их бандеровцы, ёптами. Честно, как-то себя успокоить, быть полезным, потому что сидеть дома на диване, ну, невыносимо просто. Как может быть иначе? Ну, посмотрите, как мы сплотились, народ и армия, и милиция едины, а у них что? Гоняют палками свой же народ. Ну, как оцениваю? Хорошо, что мы пытаемся очистить эту страну от этой нечисти. Какой? Нациков всех. Всем привет. Как зовут? Рома. А ты с первого дня в штабе? Наверное, со второго. А кто ты поза межами войны? Я предприемец. Победим 100%. Пусть дети наши будут в мирном обществе живут и не знают, что такое бомбоубежище. Ну, это что ж, война, сколько можно терпеть? Ну, в смысле того, что уже на нас вообще границы-то подошли. Что теперь с Россией-то будет? Весь практически мир отвернулся. Вот от России. Повернется, это уже не первый раз такое. А где сейчас информацию берете? Уверен. Все смотрю, это Соловьева, время покажет. Вот все это. Россия стала сильной, как говорится. А в чем сила? Ну, в чем сила? В армии. Слава Украине. Героям слава. Путин? Хуйло. Хто в цьому ще сумнівається? На шостий день, по-моєму, вже ніхто в цьому не сумнівається.